Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангельські сюжети цього дня поділяються на два читання. У першому ми чуємо про вигнання торгівців із храму, а в другому апостол Матвей розповідає коротку історію про те, як Господь прокляв неплідну смоковницю. І той, і інші сюжети описані в 21 главі і образно об'єднані спільною темою, яку можна сформулювати так. Господь виховує розумну душу. І увійшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і поперевертав столи міняльників і лави тих, що продавали голубів, і сказав їм, написано, «Дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». І приступили до нього в храмі сліпі і криві, і він зцілив їх, і залишивши їх, вийшов геть з міста у Віфанію, і пробув там ніч. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів, і побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, окрім самого листя, говорить їй, «Хай не буде надалі від тебе плоду повік», і смоковниця відразу всохла. Побачивши це, учні здивувались і говорили, «Як це?» Відразу всохла смоковниця. Євангеліє від Матфея. Описані євангелістом Матфеєм події відбулися після входу Господнього в Єрусалим. Наближався час Його хресних страждань, а тому усі слова і вчинки Ісуса тепер мали виразний зміст і слугували своєрідним підсумком трирічної проповіді Сина Божого. Ось ми бачимо, як Христос, прийшовши у Єрусалимський храм, вигнав звідти торгівців і міняльників грошей. Поширеною помилкою у сприйнятті цього Євангелія є безпосередній образ храму. Зверніть увагу, возлюблені брати і сестри, що за часів Ісуса такий торг відбувався не у храмі, а у храмовій прибудові, яка мала назву «Двір язичників». Це була невелика, обнесена стінами площа, яка прилягала до храму. І називалася так тому, що в ній мали право перебувати язичники, котрі не могли увійти у святиню. На цій площі іудеї облаштували торгові лавки, в яких продавали і купували усе необхідне для жертвоприношення. Жертовні тварини, пташки, ладан, масло, муку, вино та інше. Тож не дивно, що іудеї, скориставшись велелюдністю язичницького двору, продавали свої товари не релігійного призначення, а звичайні предмети домашнього вжитку. Таким чином двір язичників перетворився у галасливу базарну площу із суперечками, штовханиною і обманом. Уся ця торгівля здійснювалася не від храму, а для особистої наживи торгівців. Ціна товару на язичницькому дворі була втричі вищою порівняно зі звичайним базаром. А тому, виганяючи торгівців і міняльників грошей із церковної огорожі, Христос гнівно зауважив, що дім молитви став вертепом розбійників. Усі знають, що храм потребує благоговіння, зосередженості думок, поглибленого богомислія і стояння перед лицем Божим. Та хто ж виконує це? У храм ідуть із бажанням помолитися, хоч трохи постояти у теплоті віри. А потім думки починають бродити, в голові виникає шум, навіть більше від того, що застав Господь на язичницькому дворі. Чому ж так? А тому, що перебування у храмі – це відображення усього життя. Як живуть, так і в храмі поводяться. Храм підтримує наші духовні прагнення, тим звичний уклад життя знову бере своє, зауважує святитель Феофан Затворник. І дійсно, як бачимо, бажання особистої наживи торгівців вплинуло і на уклад усього життя Єрусалимського храму. Тому Христос рішуче зруйнував і очистив храм від усього того, про що переймається людська душа. Всеблагий Учитель дав нам урок вшанування Божого дому. Він показав, з якими помислами нам належить ставати перед Богом. І як бачимо, саму спокусу піклування про житейське Христос виганяє з храму, аби християни усіх часів істинно перебували у горньому світі під час богослужіння. Нехай Господь і нам, і з вами, возлюблені брати і сестри,
допоможе щиро відповідати на заклики евхаристичного канону «Горе имеем сердца», тобто перебувати у такому духовному стані, щоб і серце своє піднести над усім земним, у горні світи, направляючи його до Господа. Інший євангельський сюжет на сьогодні – це прокляття неплідної смоковниці. Святі отці образ смоковниці возводять до нерадивого стану душі, через який людина не може дати Богові добрих плодів віри. «Нехай плоду із тебе не буде повік», чуємо слова Господа, якими обрікає він смоковницю на погибель. І учні дивуються тому, як швидко, всупереч природному поступу, всохла рослина. А між тим, блажений Феофілак Болгарський задається питанням, для чого ж проклинати неудохотворений предмет? І відповідає. Смоковниця означає синагогу іудейську, котра має саме тільки листя, тобто видиму букву закону, проте не має плоду духовного. І усяка людина, яка віддається задоволенням цього життя, подібна смоковниці. Вона не має плоду духовного для зголоднілого Ісуса, а тільки листя, тобто тимчасове і скороминуще видіння цього світу. І тому вона почує: «Відійдіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його». А тому нам із вами, возлюблені брати і сестри, належить винести для себе ось які настанови із сьогоднішнього Євангелія. По-перше, нам слід пам'ятати, що образ людини є найпрекраснішим творінням Бога. Бог споконвіку виховує творіння своє, утримуючи його в законі. Людську природу Господь наділив розумною душею, яка повинна трудитися у богопізнанні і служити своєму Творцеві у дусі і істині. Наскільки сумлінним є наше служіння, ми можемо побачити у храмі, спостерігаючи за своїми думками, прагненнями і поведінкою. Тож нехай Господь допоможе усім нам бути істинними Його учнями. Благословенного дня вам, возлюблені брати і сестри!